Взаємно. Добрий день, Павлос. Ми сьогодні зібрались тут для того, щоб ще раз підтвердити публічно наміри і розвиток нашої співпраці ще з одним вищим навчальним закладом нашого регіону – з Волинською православною богословською академією. Зокрема, хочемо сьогодні передати як продовження привітань з нагоди річниці академії низку наукової літератури, зокрема, близько 80 найменувань і близько 800 одиниць на загальну суму понад 30 тисяч гривень відповідно до підготовленого нами переліку наукової літератури, яка поповнить фонди бібліотечні академії. Хочеться також зауважити, що це далеко не перший і впевнений, що не останній крок до нашої співпраці. Ми давно співпрацюємо з Православною богословською академією, зокрема, з останніх заходів, які згадуються, це проведення конференції, миколаївські читання, які працівники науково-педагогічні нашого географічного факультету разом з представниками викладацького науково-професорського складу академії проводили на базі академії приблизно півроку тому. Звичайно, що шляхи подальшої співпраці досить широкі. Це не тільки реалізація різних навчальних, наукових проєктів, це і обмін досвідом. Ми, думаю, в подальшому будемо теж запрошувати на різного роду заходи один одного. Будемо проводити спільні такі заходи і, знову ж таки, найближчі часом вже на запрошення ректора Богословської академії я зможу взяти участь на наступному тижні в науково-методичній семінарі, який буде проводитись на базі академії. Щодо можливостей нашої співпраці, ще хочу зауважити, що потенціал нашого закладу і досвід науково-педагогічної роботи в нашому закладі досить великий, тому впевнений, що ми станемо в нагоді і будемо гарним партнером Богословської академії. Зокрема, дозволю собі коротенько в загальних рисах кілька речень про саме цей потенціал науково-педагогічний. Ми типовий класичний університет, в якому функціонує 15 факультетів галузевих, факультет довузівської підготовки, факультет післядипломної освіти. Близько 10 тисяч студентів у нас навчається. Працює близько 750 науково-педагогічних працівників, з них понад 80% – це кандидати і доктори наук, доценти. У нас університет є засновником 29 наукових періодичних видань, тому ми теж запрошуємо професорсько-викладацький склад Богословської академії публікуватися в журналах, які, скажімо, близькі до вашого спрямування діяльності. Це релігієзнавство, соціологія, культурологія і низка інших. Половина приблизно з цих наукових видань – це видання, які мають статус наукових фахових видань в Україні, тобто публікація в них зараховується як апробація на шляху до захисту кандидатської чи докторської дисертації. Ми займаємо 22-у позицію, в 2015 році зайняли за рейтингом наукового цитування, розрахованих за базою даних міжнародної Scopus. Це теж солідний показник в Україні, мається на увазі, тому, який свідчить про визнання наших науковців, ми будемо раді співпрацювати з Богословською академією у форматі взаємного читання, відвідування лекцій, організації інших заходів і так далі. Ну і на завершення хочу передати лист, акт про передачу літератури наукової від Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Волинській православній богословській академії, зокрема її ректору, протоієрею Володимиру Плакіну. Література у нас на складі, частково тут, тому після завершення заходу ми матимемо можливість її транспортувати. Так.